Хочу звернутися до всіх цивілізованих людей, зі словами Христос народився. Вони відповідають цивілізовано слові мойого. Для всіх людей москальської породи доводиться ще почекати два тижні, поки не дійшло. Я агресивний в цьому питанні. Вибачте, що це буде моїм таким заключним спічем, власне, підсумкової програми, але ну, це треба щось з тим далі робити. Якщо ви знаєте, я особисто на цей світовий календар, який є абсолютно правильним, тому що 7 січня це неправильна хибна дата, яка просто стала традицією, бо вам у її підсунули, а ви її полюбили. Я свідомо перейшов на 25 грудня, років 15-17 тому, то було ще при кучмі. Це було ще задовго взагалі до моди на все оце антиросійське. Тоді була мір, дружба, жвачка День Побєди». Не стояло питання взагалі ні про війну, ні про тисячі смертей від, від руського міра. Так? Тоді я розумів, що цей перехід на 25 грудня це є дуже ключова річ по виходу з того самого руського міра, який пізніше, через 15 років, прийшов в твій будинок і тебе. І, і, і тебе там вбив. Я бачу, як цього року це добре. Багато людей переходять. Навіть моїх ровесників, особливо це молоді стосується, вона розуміє, що щось тут не так. Вони ж теж їздять по Європах. Ну як, 25 грудня всі святкують. А наші ненормальні ці от православні побожні ідіоти лицеміри свердлять дрельки, пилососять, б'ють цвяхи, замітають. Слухайте, скільки можна жити в тій шизофренії? Я вже більше як 15 років вигризав. Зараз буде щось нецензурне. Оце право на 24 число мати вільний вечір, тому що це є святвечір у всьому світі, тільки не в нас. Я вигризав право 25 го числа собі робити 15 років вихідний, тому що в всьому світі це є найбільше свято, наші недоумки ходять розумієте, штукатури. Тому от я коли думаю про, про цей перехід, це для мене питання стає вже дуже от, дуже таким ключовим. А коли як не тепер? Коли як не тепер? Коли так, так. Так в повен зріс постала оця потреба вириватися з руського міра Кирила й Путіна, до світового, до європейського простору. Коли як на тепер переходити? І тут я маю велике таке прохання, і це буде дуже уклінне, дуже таке, таке благодушне прохання до керівництва вже тепер автокефальної, визнаної, української православної церкви, прийняти рішення нікого не питати. Просто наверху церква це є все ж таки субординаційна структура прийняти рішення наверху про перехід на 25 грудня і все. І хай паства звикає. Тому що це вже не лише релігійне питання, це вже питання ідеологічно ціннісне, тому що 7 січня дорівнює руський мір. Кожна людина, яка, звичайно, столітні традиції і так далі, ну, так, традиції теж бувають хибні, перепрошую. Кожна людина, яка свідомо опирається переходу на Світове Різдво, залишаючись в обоймі трьох, чотирьох, п'ятьох церковиць проросійського москальського толку на чолі з Кирилом і Путіним, вони повинні перед собою поставити це питання: 7 січня з ким я? Я з Європою. Що я з Рашею? Я зі світовим православ'ям, чи я з Кирилом і Путіним? Ось і все. А нагадую, 75% православних церков світу, православних, на чолі з Варфоломієм, який нам дарував оцей такий довгожданий Томос. Святкую 25 числа. То що ви досі святкуєте 7 січня разом з москалями? Так ви з Європою чи з ними? Оце питання, з ким ви, виходить на передній план. Звичайно, ви будете святкувати 6-7, тому що то до бабці треба поїхати, бо бабця буде вареники, ліпила, так як вона не може наліпити вареники на 24 число. Звертаюся до молоді, беріть нарешті ці бразди правління в свої руки. Змушуйте свої родини модернізуватися і йти в нормальне світове русло, різдвяне. А не бути з тими ополонками і з тими русскими попами на сьоме число. Та скільки можна це вже тягнути? Це, зрештою, дуже просте питання. Навіщо нам Томос? Томос, який нас відірвав від російської церкви? Нащо нам Томос, якщо ми далі з російською церквою сидимо в тому хибному, неправильному календарі? Ось і все питання. Мені здається, що багато що стане на свої місця, коли моя країна. Заколядує голосно 24 грудня, заспіває хвалу Господу 25 грудня з усім світом. І це тоді, я думаю, дуже багато поміняється от, от в емоціях, в самій енергетиці. Я в це щиро вірю. Тому так: робіть собі, що хочете 6-7-го, звичайно, традиції тої традиції. Я з того не насміхаюся, але перепрошую. Давайте засновуємо нові традиції. Традиції нового модерного європейського українського часу, а не кирилівсько путінського Це для мене абсолютно принципово. Я всіх вітаю тих, хто перейшов чи хто готується переходити. Ви дуже велику справу робите насправді. А всім верховним тим ієрархам церкви, все ж таки треба дуже серйозно подумати над тим, аби генерально зверху прийняти важке, але дуже сильне, вікопомне, Кардинальне рішення, яке заснує абсолютно нову церковну традицію в Україні, 25 грудня з усім світом, геть від Москви також і в церковному плані.